Всім доброго дня. На Київщині був перший заморозок, мінус 4. Листя горіха осипалось, осипається. І тому можна продавати вже саджанці горіха. Отакі у мене саджанці трьохрічки. Двохрічки є, трьохрічки. Коштують вони недорого. Висота десь 1,20 м у них. Ця форма називається київський високорослий. На Київщині видержує морози гарні, до мінус 37 видержують горіхи. Дають стандартний горіх, який приймають оптом. Саме головне, стандартний розмір. Доволі легко він роздавлюється, пальцями роздавлюється. Ну, якщо гарна рука, то можна пальцями, гарна долоня, можна роздавити пальцями. Жінки, звичайно, не зможуть його роздавити пальцями, але горіходавкою легко обробляється. Дає ядра зі світлою оболочкою переважно. Хороший горіх, який беруть оптом. І дуже морозостійкий. У нас на Київщині він при мінус 37, мінус 35, мінус 37. В долині було мінус 37, наверху мінус 35. Значить, обмерзають, звісно, молоді побіги в нього, але скелет, ветки остаються, і він відходить і далі плодоносить. Ну, це в 2012 году такі морози були у нас. Подивіться прогнози погоди, гляньте, там 2012 рік видержали ці дерева. Звісно, молоді віточки чуть пообмерзали, але стовбури вижили. Пустили нові побіги і через рік був урожай нормальний. Так що оці саджанці у нас є. Телефонуйте. Вони недорого, буквально там, як сказати, від 15 до 25 гривень, залежно від кількості. Чим більше, тим дешевше, тим менше, тим дороже, як то кажуть. Телефонуйте, 2019 рік, накопаю, відправлю вам, засаджуйте, посадіть садок собі. Схема посадки десь приблизно 10 на 10 або 12 на 12. Деякі люди, буває, садять 6 на 6. Тоже хороший варіант, поскольку саджанці недорогі, ви можете посадити 6 на 6. І потім, особливо, якщо ви їх не плануєте поливати, тобто деякі можуть засохнути, а остальні остануться, і у вас буде стандартний 12 на 12. Приблизно так, така схема. Ну, можна зразу садити правильно і поливати їх. Якщо перший рік, обов'язково полив, кожні два тижні, два відра води під кожен саджанець, і тоді вони всі у вас виживуть. Заходьте на сайт черенки.kyiv.ua, там є сторінка каталог, контакти, ще інші саджанці з нашого саду, черенки. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте лайк, жміть дзвоника біля підписки, щоб бути в курсі нових відео. Напишіть декілька коментарів, якщо вам сподобалось відео. Саджанці грецького оріха. Форма київський високорослий. Стандартна форма на Київщині. Дуже гарні великі дерева, стандартні горіхи середнього розміру, які приймають оптом. Дякую за увагу.